Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруєте в Бога, і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Слово Господнє. Один мій священик, мій дуже хороший друг в Польщі, розповідав таку ситуацію, що мав він відправляти похорон, і на цьому похороні були присутні свідки Єгови. Якась там родина була далека, напевно, що цього померлого. І коли він дізнався, то всю свою проповідь на службі Божій похороні побудував на Ісусі Христі, єдиному і вічному Спасителю. Я, коли був свій перший рік священства вікарієм в Летичеві, то відправляючи похорони, я завжди любив обирати саме ось цей фрагмент Євангелія. Бо я розумів, що на похорон завжди приходять всі, ну хай записує, пленні, воєнні, контужені. Да? Тобто приходять як люди віруючі, так і люди невіруючі. Ну бо в нас якби загальна людська традиція, правда? Ти можеш вірити, не вірити, але коли є похорон, то ти приходиш до храму, в залежності від цього, чи людина православна померла, чи католик, приходиш до цього храму на службу Божу, і тут вже незалежно від твоїх переконань. І для священника це завжди якби така нагода до євангелізації, до того, щоб промовити до цих людей, які прийшли, слово. І на підставі якби події, так якби показати, що наше життя, власне, не вічне, але в християнстві йдеться про те, що колись кредо друкувало такі футболки для людей невіруючих, вони страшні були, тому що там був череп з цими, з костями, от, але було написано: далі буде. Тобто що смерть — це не є вже все, остаточне завершення. Це лише чергова серія, да, перша серія. Але далі буде. І, власне, сьогоднішнє Євангеліє, воно сповнене великої надії, яку Ісус дає своїм учням. Євангеліє також показує, що учні ще не зрілі, щоб прийняти цю надію. Ісус вказує їм, що теперішнє життя – це не є якби той остаточний момент, в якому ви маєте реалізуватися і вкластися, щоб максимально здобути вигоду. Більше того, це життя не є моментом, коли я тут вам збудую комфортні умови. Я з цього життя маю піти і приготувати вам ці комфортні умови в іншому місті. Правда? А саме у домі мого Отця, у домі Бога. І перед цим Ісус каже: «Віруєте в Бога, і в мене вірте». І тут йдеться не просто про віру, що ми віримо, що ти Месія, правда?
Але теж ми маємо теж своє бачення Месії. Тільки більше йдеться, що тут йдеться про віру у вимірі фідес ква. Той, хто мав вступ до ККЦ і фундаментальну катехетику, то вже знає, що це таке, що це віра у вимірі довіряю Богові. Так, настільки я його пізнав, що я довіряю. Довіряю, тобто я вірю його словам, але одночасно я вірю теж, що те, що Господь Бог говорить до мене, є правдою, і ця правда є корисна для мене. Вона не є для мене шкідливою. Так? Збуджується ця довіра через пізнання Бога. Саме такої віри очікує від нас Господь. І далі, що Він говорить? Правда, я приготую вам місце, і знову прийду і заберу вас, щоб ви були там, де я є. Щоб ви були зі мною завжди. І це є, власне, те, що я говорив під час літургії. Таке є бажання Ісуса. Щоб людина перебувала з ним завжди. З ним і в ньому. Саме для того Господь Бог створив людину. Щоб вона перебувала з ним і в ньому. І коли ми читаємо, власне, про сотворення людини і про те, що людина в раю, правда, що Бог насадив сад, не йдеться про те, що Бог дійсно там якусь ділянку землі вибрав собі під сад і там насадив багато дерев різних, плодових, правда, і там посадив людину. Просто людина в раю – це означає людина щаслива. Людина нічого не потребує, вона в повноті щаслива. А чому вона щаслива? Не через ті дерева. Тільки вона щаслива саме для того, що вона перебуває з Богом і в Бозі. Він є джерелом щастя. І тільки в ньому людина, перебуваючи, є в повноті щаслива. Коли вона була вигнана з раю, вона стала нещасливою, тому що вона позбулася, власне, цього джерела щастя. І саме тому святий Августин пізніше скаже, неспокійне є моє серце, поки не спочине в тобі. Чому? Тому що це прагнення Бога з первородним гріхом в людини нікуди не зникло. Воно і залишається. Людина далі шукає щастя, тільки вона шукає де його. Вона дуже часто, власне, замість справжнього щастя ведеться на такі фальшивки, на такі сурогати, таку китайську підробку, можна так сказати, правда? Вона шукає у владі, вона шукає в матеріальних якихось благах, правда, в грошах, якнайбільше. Але оскільки людина спрагнена того щастя, яке дає Бог, а Бог є безмірним, то, власне, усе те, що має вимір, усе те, що має межі, воно не може заповнити цього голоду до кінця. Саме тому ці всі олігархи, вони громадять мільярди, бо, власне, десь підсвідомо вони постійно мають цей голод. Більше, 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 а воно не заповнюється. Їм вже не потрібно стільки грошей, оскільки вони стільки життів не проживуть. Правда, вони проживуть тільки одне життя. За одне життя вони не встигнуть всього витратити, і їм цього не потрібно. Але це є заспокоєння голоду. Тільки заспокоєння не тим, що так насправді насичує. Єдиний Господь може заспокоїти голод людини. І саме тому мета Ісуса, коли людина відійшла від Бога через гріхопадіння, Він прийшов, щоб повернути людині то щастя. Тобто повернути людину до Бога, щоб людина знову в повноті була щасливою. Саме це Ісус Христос хотів зробити. І, власне, тому Він каже, я прийду за вами, і заберу вас, щоб і ви були там, де і я, у спільноті Бога Отця і Святого Духа, щоб ви були в повноті щасливі. Учні, однак, не розуміють цього ще. Вони ще думають земними категоріями. І тоді, коли Христос каже, ви знаєте дорогу, і вони дійсно знали дорогу, вона стояла перед ними, правда? А вони кажуть, ми не знаємо, куди ти йдеш. Вони ще думають категоріями такими земними, правда? І тому, як ми можемо знати дорогу? І тут ключові слова, які Ісус говорить. Це феноменальні слова, глибокі слова. Ісус не каже, я покажу дорогу. Ісус каже, я є дорога.
Ісус не каже, я вам скажу правду, я вам відкрию правду. Ісус каже, я є правда. Ісус не каже, я вас обдарую вічним життям. Верніше, він так каже. Так? Хто мене споживає, той буде мати життя вічне. Але він говорить, я є життям. Для нас ця мова трошки може бути важкою. Навіть з богословської точки зору важкою. Бо легше би було сказати, коли Ісус би сказав, що я вам вкажу дорогу, правда? Я вам вкажу, що є правдою. Я вас обдарую життям. Це більш зрозуміле. Але коли Ісус вказує на себе, каже, що я є дорога, правда і життя, це дуже непросто зрозуміти. Але коли ми подивимося в інші фрагменти Євангелія, Ісус не один раз так само говорить. Наприклад, я хліб живий. Він каже, що Отець вам дасть хліб з неба, але я є цим хлібом. В іншому фрагменті Ісус каже, я виноградна лоза, а ви гілки. Да? І хто є в мені, власне, той плід приносить. Ці слова, власне, вказують на Ісуса як сенс людського життя. І, власне, документи церкви говорять, що мета катехізи є допровадити людину не тільки до зустрічі з Ісусом, але до глибокого з ним сопричастя. Це вчора студенти здавали на екзамені, верніше пробували здати. І це сопричастя можливе тільки через дозрілу віру. Але, власне, метою, власне, є не просто знання. Метою є не просто щось пізнати, щось зрозуміти. Якщо це залишається тільки на рівні теорії, на рівні знань, але не провадить мене до з'єднання з Ісусом, до сопричастя з Ним, то така теорія просто залишається, ну, на інтелектуальному рівні, який абсолютно якось не впливає на моє життя. Так я можу бути жити моральним життям. Але якщо це моральне життя, ці знання не будуть мене провадити до єднання з Ісусом, то вони не виконують свого завдання так насправді. Наше навчання тут в інституті саме для того переплетене з різними релігійними практиками. Правда? Наприклад, ранком ми приходимо сюди на ранкову молитву. І ті, хто шлангують і не приходять, мають приходити. Тому що не вистачить просто вчитися і здавати екзамени. Це лише теорія, яка ні до чого не призведе. Натомість я маю закоштувати Ісуса. Я маю з'єднатися, я маю спочити у Ньому. І саме такий відпочинок, саме таке єднання дарує мені смак того щастя, яке я в повноті маю осягнути в Царстві Небесному, в небі. Ісус говорить, я є дорога. Тобто Він не буде мені показувати напрямок. Просто будь в мені, йди зі мною. І я тебе приведу до Царства Небесного. Я є правда. Слухай моє слово. Але передусім слухай від мене моє слово. Та? Переживай в мені моє слово. Тобто не трактуй це просто як гарна теорія високоморального життя. Бо не йдеться лише про моральність життя. Правда? Слухай моє слово і переживай його в мені. І те, що Ісус говорить, я є життя, ми цього досвідчуємо саме в Євхаристії, коли приймаємо пресвяте тіло і кров Ісуса Христа, і це тіло вже є тілом воскреслого, тобто того, над яким смерть не має жодної влади. І ми фактично приймаємо безсмертя. Він не просто нас обдаровує життям, через Євхаристію Він стає сам життям в нас. Це дуже глибокі і важливі тайни.
І в теорії ми це вчимо все на догматиці, на моральній і на інших предметах. Але якщо воно не приводить нас до практики, до пережиття того всього, що ми вчимо, власне, в літургії, в таїнствах, то воно просто стає дуже гарною теорією. Я вже вам розповідав про багатьох, вірніше, не про багатьох, про деяких атеїстів, які досить досконало знають Біблію, Слово Боже, але воно їм ніяк не допомагає. Власне, Христос своїх учнів саме цього навчає, що остаточне щастя ви знайдете в мені. І людина, яка живе сопричастям з Ісусом, правда, яка живе з Ісусом, яка живе в Ісусі, то під час похорону такої людини немає смутку, немає розпачу якогось, немає, смуток є, звичайно, але це смуток більше з розлуки з людиною, але не смуток з того, що була людина, відійшла і її немає. І саме тому я обирав саме цей фрагмент, щоб давати родині померлого надію, а не віруючим вказувати на Ісуса як дійсно єдиного Спасителя, єдиного Господа і Спасителя світу, і Спасителя кожної людини, щоб навернулися, щоб зрозуміли сенс не тільки християнського похорону, але і сенс християнської віри. І тому, дорогі студенти, пам'ятайте, те, чого ви тут навчаєтеся, ті знання, які ви тут маєте, мають бути застосовані в практиці і мають вас привести до глибокого сопричастя з Ісусом. Бо лише, власне, в цьому сопричасті, по-перше, ви віднайдете своє щастя, ви відчуєте, ви засмакуєте щастя перебування з Богом. А будучи зовні з'єднані з Ісусом, саме так можна інших людей з'євангелізувати. Не простою теорією, не якимись інтелектуальними спекуляціями, а, власне, цим свідченням і своїм прикладом, що я в цьому щасливий. І коли інша людина бачить, що ти щасливий з Богом, вона так само хоче бути щасливою. Особливо, коли бачить, що щастя не наігране, що це не є ці пластилінові посмішки, як на журнальчиках Свідків Єгови, правда? Тільки що людина справді променює Ісусом, бо вона ним живе. І це найбільше притягує. Амінь.